Замки без ключів. Як уникнути неефективного використання можливостей комерції в епоху цифрових технологій? В епоху цифрових технологій багато підприємств прагнуть адаптуватися до швидко змінюючогося світу електронної торгівлі. Однак не всі підприємства використовують ці можливості ефективно. Давайте розглянемо кілька способів, які призводять до неефективного використання комерційних можливостей в цифровій ері. Безперервні оновлення без конкретної стратегії. Часті оновлення без чіткої стратегії можуть вивести на неефективне використання ресурсів. Підприємства повинні ретельно планувати оновлення, забезпечуючи їх відповідність стратегічним цілям. Недостатнє вивчення аудиторії. Неуважне. Вивчення цільової аудиторії може спричинити невдачі у впровадженні цифрових рішень. Ретельне аналізування потреб і побажань клієнтів дозволить оптимізувати комерційні процеси. Занадто складні інтерфейси. Занадто складні інтерфейси можуть викликати незручності для користувачів, що може зменшити конверсію та задоволення від покупок. Інтуїтивно зрозумілі та легкі в користуванні платформи – ключ до успіху. Закликаємо підприємства уникати цих помилок, вдосконалюючи свої комерційні стратегії та впроваджуючи цифрові рішення, спрямовані на підвищення ефективності та забезпечення позитивного досвіду для клієнтів.